Пожежа у центрі Києва, горить електрична проводка під землею на Європейській площі, розказала Суспільному речниця столичної служби з надзвичайних ситуацій Світлана Водолага. Зайнялося у першій ночі. Гасити почали з півгодини тому. Досі кабелі були під напругою. Дозвіл щойно отримали від «Київенерго», сказала Водолага. Від електрики відключили близько 80 будинків. Ніхто з людей не травмувався.